Вишкіл за стандартами НАТО. На Рівненському полігоні тригамувають навчання бригад територіальної оборони з усієї Західної України. Учасниками є 300 офіцерів. Досвід британських і данських колег передають українські інструктори. Як усе відбувається? Бачила Сніжана Сидрук. Навчальний штурм містечка. Головне завдання – зачистити населений пункт від противника. У наступ пішли військові, але у руках замість автоматів – зброя для пейнтболу. Так навчаються британці, розповідають наші армійці. Це не затратно і безпечно. Дуже маленька відстань до ворога, дуже багато перепон і дуже багато можливостей створення засідок. Тобто, бойові дії в міській забудові, як правило, більше жертв несуть і більше, ну скажімо так, кровопролитні. 300 армійців із Західної України з'їхалися на Рівненський полігон. Тут офіцери підрозділів тероборони освоюють нові методики захисту міст від противника. Вишкіл проходять за програмою підготовки британських військових. За інструкторів – українські армійці, які пройшли двомісячні курси у королівських піхотинців. Раніше ділили так – пояснення і пізніше практика. А зараз відпрацьовується послідовність, логічна послідовність, тобто 4 складових потрібно дотримуватись під час викладання на самому занятті. Це пояснення, демонстрація, імітація і практика. Більшість офіцерів уже загартовані в боях на сході України, але навчання проходять залюбки. На цих заняттях щорічно ми вдосконалюємо свою майстерність, а потім передаємо відповідно на заняттях своїм підлеглим. Вони передають своїм солдатам. У кожній області України ще 2 роки тому сформували бригади територіальної оборони. Переважно з резервістів. Вони мають вміти захищати державний кордон і свої міста у разі воєнного стану. Офіцери отримують практичні навички з метою подальшого проведення занять з резервістами. По-перше, вміти планувати виконання заходів територіальної оборони, готуватись до проведення занять, передачі бойового досвіду, який вони отримали при виконанні завдань в операції об'єднаних сил. Такий масштабний збір армійців в Україні провели вперше. Поки що для військових оперативного командування «Захід», а вже у лютому у Рівненський полігон прийматиме офіцерів територіальної оборони з усієї України. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область.